На минулому тижні ми розпочали роботу з операторами нафтопродуктів з тим, щоб запровадити виключно ринковий підхід при формуванні цін на нафтопродукти вже в роздрібній мережі реалізації. Я просив міністра енергетики провести з ними відповідну зустріч. Розкажіть мені, будь ласка, що з цінами відбувається? Нафта впала практично там на 10 доларів. Більше ніж 20%. Це правда. Тобто за тиждень що відбулося на заправках? Вони зменшили, не зменшили? Основні учасники зменшили щонайменше на 50%, на 50 копійок вартість бензину 95-го та 92-го і десь в середньому на 1 гривню дизельного палива. Ну і тут друге дуже важливе питання. Я запросив голову Антимонопольного комітету України, тому що треба зрозуміти, у нас є змова на ринку чи немає змови на ринку. А то за дивним збігом обставин основні оператори поділилися на групи, і ці групи дуже синхронно і швидко приймають рішення про зміну ціни. Тому я просив би голову Антимонопольного комітету, ну, по-перше, розглянути питання щодо порушення справи на предмет змови між окремими операторами на ринку. І, по-друге, допомогти нам виключно ринковими методами встановити чесні і прозорі правила гри на ринку нафтопродуктів, які повинні бути прив'язані. Там два базових компонента. Перший базовий компонент – це ціна на нафту. Ну, якщо ціна на нафту падає, ну, то це об'єктивно повинно впливати на кінцеву ціну для споживача. Другий базовий компонент – це валютний курс. Якщо курс стабільний і ціна на нафту падає, то це безпосередньо впливає на зменшення ціни на автозаправочній станції. Якщо курс має інші параметри і ціна на нафту має інші параметри, то це також в результаті повинно відображатися на ціні. Тому я просив би Антимонопольний комітет, щоб ви проводили це розслідування максимально публічно і прозоро. Вкотре наголошую, мова йде про те, що ми нічого нікого не просимо. Ми не закручуємо, ми не встановлюємо ціни, ми не встановлюємо формули. Ми вимагаємо тільки одне – ринок. Ринкові підходи і конкуренція на ринку. Чим більша конкуренція, тим, відповідно, менший вплив на ціну.